Доброго дня. От таки робиться в наших лісах. От такі стихійні сміттєзвалища є нормою в деяких місцях. От тут бачимо, вони тут саме. Це урочище Турку-Гати. Виноградівського району біля Виноградова. Тут ще одно. Так же само стоїть табличка висипати сміття заборонено, штраф. От дивіться, що тут робиться. Дальше. Строительный мусор, пластик. Таке явище побороти можливо. Дуже просто. От десь там, встановивши фотоловушки, спокійно можна зафіксувати, хто то не. Було б бажання наших лісовиків, лісничих, це зробити.